лелеки звивають гніздо поруч з будинком, це вважається добрим знаком. Але якщо ці птахи оселяються на електричному стовпі, то ще одна турбота для енергетиків. Наприклад, у селі Новофедорівка лелеки живуть вже 5 років. І ось доки птахи в теплих краях, співробітники ДТЕК вирішили перенести їхнє гніздо на спеціальну підставку. Це проєкт у нас «Лелеченьки». Проект для привлечения общественности к проблеме вымирания белого аиста и для сохранения его популяции. И самое главное – привлечь общество к проблеме окружающей среды, к защите окружающей среды. Електрики спочатку знеструмили частину електромережі, а потім з турботою перенесли гніздо на спеціальну конструкцію, яку встановили на тому ж стовпі. Мы снимаем его аккуратно, чтобы не повредить, и устанавливаем на эту платформу. Потом устанавливаем эту платформу на опору, в результате чего гнездо не мешает линиям электропередач, оно находится выше и на специальной подготовленной платформе. Было, в общем, очень волнительно. Конечно, не первое гнездо, были и побольше, это... Ну, как сказать, поменьше, чем было. Ну, опыт уже имеем в этом. Надійно закріпили? Да, будет стоять на века. Чому лелеки оселились саме в Новофедорівці, місцеві не можуть пояснити, але цьому раді. Скільки років тут лелеки живуть? І от ви бачили сьогодні, що зробили їх? Зробили хорошо. Літ 5, наразі, живуть. Приїхали, зробили отаку підставку, лелеки. От як ви гадаєте, їм буде чудово, зручно? Да, чудово, красиво. Дякую за це вам. Проєкт «Лелеченька» діє вже не перший рік. Було піднято над дротами вже 16 гнізд у Донецькій області. Новофедорівське стало 17-тим.